До п'ятої річниці оборони Донецького аеропорту військові оркестри влаштували всеукраїнську акцію. На Дніпропетровському Литовищі духовий оркестр та хор волонтерів виконали твори сучасних українських композиторів. Одна з композицій прозвучала на музичному інструменті «Колокол війни», виготовленому у 2016 році з гільз артилерійського снаряду. Оркестри також заграли в аеропортах Києва, Харкова, Запоріжжя, Вінниці, Івано-Франківська, Львова, Одеси та Чернігова. Приймаю участь вже третій раз, але емоції кожного року як вперше. Можна було б щось говорити, аби вони були живі. А так я просто хочу сказати, що це вшанування справжніх воїнів, справжніх бійців, наших побратимів. Щоб більшість населення, більше населення пам'ятали, не забували героїчну оборону аеропорту та якомога більше людей розуміли, що війна не закінчується, війна триває, але ми є сильні, є стійкими.